Тестер молодняк режемо тут. Вообще кошки чирки все. А другий раз. Але чуть-чуть разом 5 уже допилювали до самого конца. Не цікаво. Не, руку не подставляй. Ну ладно. Готовься просто к самому худшему. Та не більше вона не кусається. Главное, дивіться на міміку його зараз. Ага. Тому що він... Та я не знаю, що я маю говорити. Він вже краснопілля у нього. Слухайте, ну це штіль. Це штіль, допив. Це просто штіль, все. Для жизни, все. Обратною стороною покажемо. Як передбачає інструмент для виду даних робіт. Тобто ми можемо його різати. Блін, пам'ять закінчилася.